Доня, Альона, Рябіна, Золушка, Зоря, Стела, Квіта. Молода сімейна пара з неприхованою гордістю розповідає про своїх годувальниць. Проживаючи у селі Володимирівка Скадовського району, вони зуміли за 3 роки від однієї корови дорости до міні-ферми. Тепер в їхньому господарстві 5 дійних корів і 4 голови молодняка. Чи може молоко приносити прибуток, коли його вартість іноді дешевша за воду? Це питання не давало спокою Івану Бабіну. Вихід підказали друзі. Сімейні ферми узнали друзей, там интересно было, начали читать в интернете, там как это все там делается, какую-то информацию получили у них, повыспрашивали, повысматривали, что там, как оно, и как-то начали, делати шаги к этому розвитію. По-новому і більш успішно сімейна мініферма родини Бабіних запрацювала приблизно 1 рік тому, коли вступила до кооперативу «Любава» і стала учасником українського, французько-канадського проєкту. У власному дворі облаштували молокоприймальний пункт, для цього тимчасово використали гараж чоловіка. Привели в порядок гараж и поставили танкоохладитель, и вот у нас получилась такая своего рода молочка. С прошлого осени строим тоже стационарное, будет постоянно молочка, мы там все установим, все лаборатории выставим, все сделаем как положено, сделаем пол, покрасим, приведем все в порядок, и сточная яма уже есть, все есть, осталось только как там водная коммуникация и легкие внутренние работы закончить и все. Приїжджаємо до села Лиманське. Це приблизно 5 кілометрів від Володимирівки. Ось у цьому звичайному будинку проживає родина, яка й стала ініціатором об'єднання сімейних мініферм у молочний кооператив. Я Заворихіна Єлена, глава кооператива «Любава». На базі частного дому ми зареєстрували юридичний адрес кооператива і встановили прийомний пункт, щоб не шукати приміщення, не знімати його і плюс удобно працювати вдома. Охолоджувальний апарат, аналізатор молока, правила приймання чітко за інструкцією. На таку диковинку у селі приходять подивитися чимало народу. Та поки більшість, за звичкою, здають молоко за копійки перекупникам. Чому? Можливо, не готові відповідати за якість. Прийом молока ведеться по інструкції. Проводиться відбір на термоустойчивість та алкогольна проба. Проводиться дослідження корови на здоров'я вимені. Це каліфорнійський тест на мастит. І проводиться дослідження на жир. Тобто кожен член кооператива молочко здає по жирності. Молокоприйомщик вносить це дані в журнал. Кожні 2 тижні ми обрабатуємо ці дані в комп'ютерному режимі, в програмі спеціальній. І кожен отримує свою ціну на молочко. Сучасна модель господарювання у такій сімейній фермі, переконана Олена, здатна забезпечити виробництво якісної сировини, за яку можна отримати справедливу ціну. Родина зараз тримає 5 дійних корів і планує розширювати своє господарство і власним прикладом доводити – молоко може стати прибутковим бізнесом. Хотим, чтобы люди все понимали, что надо нести молочко в кооперативы, надо бороться за качество молочка. Почему? Потому что все равно рано или поздно Украина придет к этому вся вместе. Будут действовать стандарты общие для всех, когда качественные продукты, они будут очень важны и они будут востребованы. Наразі до сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу «Любава» входить 7 діючих сімейних ферм. І вже є 3 родини, які бажають до них приєднатися. До речі, міжнародний проєкт не фінансує 100% створення мініферми. Це допомога. Прийняти рішення і почати будівництво – фермер повинен сам. Це власні кошти самого підприємця, донора і наших підприємців Данон, які теж займаються производством і переробкою молочної продукції. Допомагають даним кооперативам обладнанням. Тобто вони не дають гроші, фінансову допомогу напряму. Дається на облагораження коровників, де содержаться корови, дається доїльні апарати, дається обладнання для прийомки молока, міні-лабораторія для аналізу. Ефективні сімейні ферми, об'єднані в молочні кооперативи – це соціальний експеримент на Херсонщині. Та враховуючи польський та канадський досвід, наші сільські жителі нарешті отримали шанс на стабільну роботу і поліпшення матеріального становища.
Чому саме всесвітньо відома французька компанія «Данон» вирішила навчити селян на Херсонщині рахувати прибутки? Невже вигідно 18-тонному сучасному молоковозу долати близько сотні кілометрів, їздити по бездоріжжю, аби зібрати молоко? Як все це пов'язано з якістю українського молока і європейськими споживачами? Про все це більш детально у новому проєкті телеканалу «Херсон Плюс» «Край контрастів. Шлях до Європи». Не пропустіть в п'ятницю 12 травня о 19:35.